Вітаю всіх! Маю декілька видів еоніумів. Один із них – це еоніум Arboreum atropurpureum. Ми його сьогодні будемо перевалювати у більший горщик, бо він добряче так оплів субстрат корінням. Новий горщик буде більший за старий десь на 1 см. Розминаю горщик, щоб коріння відстало від стінок, і обережно дістаю рослинку. Посаджений він у чисту личузу. Добре себе почуває. Досипаю свіжого субстрату і готово! Маю ще такий еоніум – ківі. Це переукорінена верхівка та дітка поряд. Вони пускають коріння зверху до субстрату. Скоріш за все, це через недостатній полив або через те, що розетка важка, і таким чином вони укріплюються, щоб не падати. Ось як це виглядає. Таким чином він перетворюється на дуже цікавий кущик. Маю ще такий маленький еоніум Sunburst, але він зараз не дуже виглядає, бо він потребує дуже багато освітлення, а зараз важко і з природним, і з штучним. Підписуйтесь, коментуйте та заходьте на сторінку Instagram. Дякую за увагу, до зустрічі!